Два роки тому, 16 березня, у Маріупольський театр влучила ворожа бомба. Там ховалися сотні людей. Перед входом великими літерами написали «Діти». Напис був російською, щоб окупанти бачили, в будівлі перебувають цивільні. Сьогодні маріупольці у різних українських містах провели акції пам'яті. Наш репортаж із Ужгорода. Білою крейдою на площі перед Закарпатським драматичним театром актори та працівники виводять слово «діти». Напис символічний. Перед театром тоді в Маріуполі люди, які там знаходилися, нанесли з двох боків фарбою слово «діти». Сподівалися, що, можливо, цей напис допоможе, так, покаже росіянам, зупинить їхню агресію, але, ну, на жаль, так не сталося. Тоді з-під завалів так і не вибралося майже 300 містян. Що таке боротися за власне життя, знає і Маргарита. Дівчина 22 дні просиділа у бункері біля свого дому в Харкові. Потім переїхала в Ужгород і стала частиною Маріупольського театру, який вже другий рік обживається саме на Закарпатті. Знаєте, у нас є вистава, вона називається «Тут жили поети». І там є вірш, який написав маріупольський поет. І там фраза така: «У ненависті цій не моя вина. Ти ніби живеш, а воно тебе все поринає, і тому ця акція, вона просто, щоб сказати світу, що, будь ласка, припиніть це все, тому що діти досі помирають». 16 березня 2022 рік. Тривала боротьба за Маріуполь. У театрі ховалися сотні людей. Та для російських окупантів це значення не мало. На будівлю скинули авіабомбу. Вибратися з-під руїн змогли не всі. Дмитро – один із тих, хто дивом уцілів. У театрі прожив 11 днів. Нас Бог врятував, чи що, чи просто. Ми чомусь вирішили залишитись в цей момент. Підвалі почало втрясти, якби підвал, піднялася пилюка, там запах гарі. Нині чоловік разом із іншими акторами Маріупольського театру поїхав з виставою до столиці. Перед тим, як вийти на сцену, у Києві теж провели акцію вшанування. Малюємо, ну так, схематично, щоб було схоже, як було в Маріуполі, коли ми малювали так само слово «діти». Це як пошана і пам'ять людям, які там залишились назавжди. Закарпатські актори теж вийшли сьогодні на сцену. Відіграли дві благодійні вистави. Збирали кошти на дрони для воїнів. Серед глядачів і діти, які прийшли з іграшками. Я сам військовий. Коли я був на фронті, пам'ятаю, приїздили нам коробки, пакуночки, ну, там, з різними харчами чи іграшками. І коли воно приходило від дітей, то це було максимально приємно. І це те, що давало тобі мотивацію, гріло тебе. Учасники акції кажуть, ніколи не забудуть росіянам вбивства мирних жителів. І продовжують вірити у звільнення Маріуполя. Мріє весь світ облітати там і так далі. Але я дуже високо за цю ціну заплатив. І зараз моя головна мрія – це просто хоча б на секунду повернутися до себе додому. З Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».